нас прийшла в злодій пера і вкрав наше чарівне перо. Допоможи нам, будь ласка, якось повернути. Ти ж теж у нас чарівна. Я б з радістю вам допомогла, але я не чарівниця, але знаю, що нам може допомогти Дід Мороз. О, давайте погукаємо Діда Мороза, він нам точно допоможе. А ну-ка всі вставаємо, заспіваємо пісеньку Діду Морозу. Thank you.
Тетяна, молодці, 30 років. Тетяна, чому? Ти йди туди в ту команду, гарна команда, чому ти? Так, ти сюди, це тобі два. А ми рахуємо, дівчата. Один, два, три, пошли! Давайте. Ви у нас ще не дитя, коли ще з'являється. Давайте, так. Це ми що? Так. Давайте ще дивимося подарунки. Давайте. Софія. Ще раз всі.